Да, сьогодні на апаратному совещанні. Так, сьогодні на апаратній нараді міський голова озвучив, що необхідно провести службове розслідування. Доручився директору департаменту внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції Андрію Єрмолаєву провести службове розслідування і відсторонити на час проведення службового розслідування Андрія Цизіна, директора КП «Миколаївкомунтранс». Як швидко проведуть службове розслідування, це буде залежати від роботи департаменту внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції. І вже за результатами розслідування буде прийматися рішення міським головою з приводу безпосереднього керівництва КП «Миколаївкомунтранс». Повідомлення про те, що біля села Весняне на звалищі твердих побутових відходів сміттям привалило 9-річну дитину, надійшло до поліції ввечері о 17:22 1 травня. Це сталося, коли хлопчик разом з матір'ю коперсався у відходах. Ні, йдіть далі! Можете поговорити. Ну, не то щастя, каже, дитину засипало. Та чоловік зразу лопату, куди, де, побігли вже все. В секунді діла, раптово. Несподівано. Тобто вони самі там були? Так, да, діти гралися там. Пішли просто гратися? Так. Да. Чи в туалет йшов, чи що, і то зразу обвал. Негайно на місці події було направлено наряд сектору реагування патрульної поліції, повідомлено відповідно до лікарні та МЧС. По прибуттю на місце події стало відомо, що дитину відкопали люди, які були у той час на сміттєзвалищі, та відвезли до лікарні. Травмованого хлопчика врятувати не вдалося. Ребенок був доставлений в прийомне відділення. Дитина була доставлена у приймальне відділення. Так як не знали, скільки часу пройшло з часу зупинки серцевої діяльності, наш персонал надавав медичну допомогу в повному обсязі. Легенево-серцеву реанімацію. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Констатована смерть. За словами головного інженера комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліба Власова, безхатченка утворили на полігоні імпровізоване містечко, де живуть та збирають сміття з метою подальшої реалізації. Бутилку, вторсирьо, все це діло. Пляшки, вторсировина, все це вони здають в пункти прийому і працюють вони сімейними підрядами. У них в сім'ях і маленькі діти, і дорослі всі працюють, і всі ці речі збирають. Ми, в свою чергу, коли хтось із наших людей перебуває на території підприємства, їх ганяємо. А ви знаєте, що вчора був вихідний день, тут нікого не було. Скориставшись моментом, проникли на територію, копали там металобрухт. Що вони там копали, не зрозуміло. У цей момент, я так розумію, було кілька дорослих. Була мама цього хлопця і його брат. Виходить, в цей момент стався обвал. Ви бачите, стінка нависає. Брат, я так зрозумів, встиг відскочити, а дитину присипало. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство з позначкою «Нещасний випадок». Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.